Каково воно з мужем работать вообще так? Поначалу він мене давно вже гукав, да, ще як я на кухні працювала поваром. Я думала, як це 24/7 разом, це капець. А зараз уже привикли, в кожного своя робота. Ми розділяємо роботу і Типа не ссоритесь дома из-за работы? Ні, за роботи ні. Ну я с супругой лежу и говорю, а ты то сделал, а ты то сделал, а ты то сделал. Вместо того, чтобы поговорить, как ты это, научи меня. Ні, ну блін, ну є робота, є сімейні моменти. Що касається роботи, то він начальник, ми підчинені, ні. Сколько лет вместе работаете? Ну я з ним працюю цей год, да, виходить, год. Ага, так вот еще немного. Ні, ну нічого, я думала, поначалу було, поки всього навчишся, то було важко, звісно. Але зараз, коли вже все знаєш, то вже нормально, якби. Что делаете, ваша фирма, что делает? Код 95, заміна українського посвідчення на польське, чіп-карта, ну і АДР, кому потрібно. Переходим.